місцевому парку зібралися півтора десятка борщів'ян. Вони прийшли на тренування з верхової їзди. Осідлати коня пробує 13-річна Діана Гуска. Їй допомагає тренер Борис Семиволос. Дівчинка розповідає, у школі верхової їзди займається третій тиждень. Показує, чого навчилася. Можна стойку в стремені. Стойку в сідлі. Паралельна планка. І підвисання. А це 11-річний Віктор Солтис. На заняття прийшов удруге. Каже, коня для занять обрав для себе сам. Козак – це найдобріший кінь. Ми на ньому тренуємося, завжди він нікого не скидає, не нападає, не кусає. Школа верхової їзди у Кремінні працювала 7 років, розповідає Борис Семиволос. Коли почалась повномасштабна війна, довелося залишити рідне місто, щоб урятувати коней. Коней ми вже вивозили, коли вже обстрілювали місто. Тобто вже лягали поряд снаряди, сипались гілки з дерев, тобто було дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Кремінна вже наполовину була зайнята рашистами. Розуміли? І от коли ми вивезли коней, через 3 години вже стайні не було, вона згоріла. Було пряме попадання і стайня згоріла. Навіть все, що там залишилось, все. У нас і карети були, і сани були, і вся збруя була. З-під обстрілів змогли вивезти не всіх коней, розповідає Борис Семиволос. Ми зробили 2 ходки, це 11 коней ми змогли забрати. Більше конєвоз не вміщав. Там залишилось 5 коней. Дітвора розібрала їх по домівках. Сьогодні вони мені дзвонили і сказали, що коні живі, все добре. Тренувати відвідувачів школи батькові допомагає син Єгор. Розповідає, вперше сів на коня у 4 роки. Батько був в колхозі, працював, і у нього було пару коней, і він мене з малку возив кататися. А потім я вчився їздити 5-6 років. І в 7 років я вже їздив. Тепер хлопець вчить відвідувачів школи виконувати бойові трюки на конях. Щоб навчитися їздити, треба побороти страх, каже Єгор Семиволос. Коли вершник боїться, то він оціпініє і нічого не може зробити з конем. І конь тоді робить все, що захоче. Борщів'янин Денис Чубей на заняття з верхової їзди прийшов одним із перших. Сьогодні допомагає тренувати новачків, розповідає чоловік. Я завжди хотів навчитися верховій їзди, але, знаєте, тут в цьому регіоні, на жаль, немає професійних тренерів, які могли би цьому навчити. Але в даний час мені пощастилось познайомитися з цими чудовими людьми, які навчили мене їздити верхом, пояснили мені всі тонкості і мають до кожної людини індивідуальний підхід. І в вільний час я допомагаю їм тренувати дітей. Після завершення тренувань – прибирання конюшні та догляд за кіньми. Їх розмістили у приміщенні старої ферми, що стала для них прихистком після переїзду з Кремінної, каже Борис Семиволос. Є пасовище, є дах над головою, є стіни. Люди кругом нас дуже нам допомагають, дуже. Навіть борщу приносять нам на обід. І приносять нам і овес, у кого є, і ячмінь, у кого є, і кукурузу, коням. Щоправда, каже чоловік, корму все одно не вистачає. Це такий нормальний, здоровий кінь, якщо він здоровий, навіть якщо він не в роботі, він повинен з'їсти 6 кілограм овса, ячменя, 6 кілограм, 9 кілограм сіна, 2 кілограма соломи. Це обов'язковий корм, який йому треба дати в сутки. От. Ну і яблучко, морква – це вітамінні добавки, які обов'язково потрібні. Доглядати тварин допомагають діти, з якими вони займаються. 10-річна Христина Шевчишин розповідає, приходить сюди майже щодня. Вона переселенка з Києва. Я спочатку прибираю тут, отут сіно порозкидане, прибираю, замітаю, потім якщо є будь-які в конях тут там заплітаються, то розплітаю їх.
там вони дуже сильно линяються, то прийде. Борис Семиволос каже, тут коням добре, але коли Україна переможе, хочуть якнайшвидше повернутися додому. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.